Доброго вечора. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. У студії для вас працює Володимир Степанов. Протягом прямого ефіру на екранах ви бачитимете нашу електронну адресу, за якою зможете звертатись до редакції, а також посилання на наш YouTube-канал та сторінку у мережі Facebook. А зараз коротко про головне. Сьогодні миколаївці поклали квіти до братської могили, де поховані замучені під час Другої світової війни військовополонені та мирні жителі. У Центральному суді Миколаєва завершили розгляд справи стосовно 42-річної жительки Миколаєва, яка у березні 2018 року викинула з Інгульського мосту свого сина. На Миколаївщині триває облаштування штучних нерестовищ на Південному Бузі, Інгулі та Софіївському водосховищі. Сьогодні миколаївці поклали квіти до братської могили, де поховані більше 30 тисяч замучених гітлерівцями військовополонених та мирних жителів. Вони перебували в концтаборі «Шталаг-364». Щороку захід відбувається 11 квітня у Міжнародний день визволення в'язнів нацистських концтаборів. До пам'ятного знаку прийшло близько 70 людей. Після хвилини мовчання поклали квіти до пам'ятника. Тож Текер говорить, в концтаборі разом з батьками знаходився 2 роки. Після того, як то говорять, звільнення, нас направили в Сибір. Ми 12 років жили в Сибіру. Ми були там як у вигнанні 12 років. І тільки після смерті Сталіна нам дозволили переїхати в Україну. І ми переїхали в 57-му році до Нового Бугу. У Новому Бузі ми прожили. Ну ось все життя я живу в Україні. Ми щороку збираємось. Нас все менше і менше залишається. Я хочу, щоб всі, хто лишилися живими, щоб вони були здорові, щоб кожен рік ми зустрічалися всі тут. Це велика справа – зустрічатися з людьми, з якими це пережили. Практично дитинство не бачили. Батьки наші взагалі. І я радий, що я живий. Кожен рік сюди приходить Валентина Топалова. Говорить, народилась в 1944 році в Німеччині. Розповідає, що дізналась від батьків про своє дитинство. Коли оголосили, що перемога, і вони боялися, щоб мене хазяйка не забрала, не залишила у себе. Вони мене на плечі прив'язали там чимось. І вночі в негоду йшли через ліс, через якусь там протоку. І говорить, дуже страшно було. Десь почули, собаки гавкають. Це, виявляється, там формування. Рвали це повернення на батьківщину. Усі рвалися додому, на батьківщину. І тільки на батьківщину. Батьків моїх вже немає, але пам'ять про неї є. В концтаборах експлуатували в'язнів в якості робочої сили. Там не було тепла та медичного обслуговування. Недостатньо було і їжі. Щопонеділка і щоп'ятниці людей вивозили на пустир за табором, де розстрілювали. Загальна кількість загиблих склала близько 30 тисяч чоловік – військовополонених та мирних жителів. Вікторія Андрушків, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. У Центральному районному суді Миколаєва завершено судовий розгляд кримінального провадження щодо 42-річної мешканки Миколаєва, яка в березні 2018 року викинула з Інгульського мосту у воду свого 9-місячного сина. Обвинувачувана не показувала свого обличчя. Журналістам сказала, що провину не визнає. Ви вибросили дитину самі? Я його не вибросила. А що произошло? Я його уронила. Доведено, на момент злочину жінка знаходилася в стані алкогольного сп'яніння. Та жодним чином, як говорять у суді, не намагалась врятувати дитину. Прокурор Миколаївської місцевої прокуратури №1 Артем Шинкарюк каже, вимагали для обвинуваченої максимального покарання. Від слідчого експерименту вона відмовилась. В суді вона покази надавала, але фактично свою вину не визнала. В неї була своя позиція, це її право захищати себе таким чином. Протягом 30 днів сторони мають право подати апеляційну скаргу на рішення суду першої інстанції. Якщо сторона захисту скористається таким правом, прокуратура буде настаивати на своїй позиції. Жінку визнали винною в скоєнні кримінального злочину та позбавили волі на 10 років. В її діях наявний склад кримінального правопорушення передбачено частиною 2 статті 15, пунктом 2 частиною 2 статті 115
13 Кримінального кодексу України, а саме закінчення замах на умисне вбивство, тобто умисне протиправне заподіяння смерті малолітній дитині, у зв'язку з чим підлягає покарання за вчинення вказаного кримінального правопорушення. Термін відбування покарання починається з моменту затримання обвинуваченої, тобто з 26 березня 2018 року. За ґратами жінка проведе 9 років, в разі якщо рішення суду не будуть оскаржувати. Вам зрозуміла судність вироку, Шинкару? Порядок апеляційного оскарження вам зрозуміли? На цьому судове засідання оголошується закритим. Зараз дитина, яка була врятована співробітником патрульної поліції та матросом рятувальної станції, знаходиться під опікою в родичів. На судове засідання прийшла жінка, яка виховує врятованого Павла, Наталя Обрубова. Показує фотографії хлопчика, каже, виховує його як свою дитину. Рішенням суду задоволена. Я вважаю, що це... Я вважаю, що рішення суду справедливе. Гадаю, це краще для Паші, скоріш за все, адже вона так погрожувала, рано чи пізно вона б зробила це, і невідомо, чим би це все закінчилось. Просто йому пощастило, що він вижив. Про засуджену матір каже, вона випивала, не працювала, дитиною не займалась. В стані алкогольного сп'яніння поводила себе агресивно. Зараз хлопчику рік і 10 місяців. Він вчить нові слова, Наталю називає мамою. Катерина Балєєва, Валентина Гурова, телевізійні новини Миколаївщини. 57-річного мешканця міста Вознесенська визнано винним у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 1 статті 126 Кримінального кодексу України – домашнє насильство. На сьогодні на території області це перший випадок, коли домашнього тирана притягнуто до кримінальної відповідальності за вказаною статтею. Кримінальне провадження було відкрите за фактами вчинення систематичного домашнього насильства. Тобто раніше відносно кривдника неодноразово складалися протоколи про адміністративні правопорушення за статтею 173 з позначкою 2. І вина кривдника за даними фактами була раніше доведена в суді. Кривдник перебував на профілактичному обліку підрозділу поліції з 2015 року. Систематично, практично, періодично ним вчинялися правопорушення, як правило, це було психологічне домашнє насильство, тобто вчинялися сварки, були погрози з боку кривдника на адресу матері. Основною причиною вчинення таких протиправних дій стало те, що кривдник не працював, зловживав спиртними напоями і, відповідно, вимагав від матері дати йому кошти, які необхідні були для придбання цих спиртних напоїв. Відповідно до вироку суду, на порушника накладено стягнення у вигляді арешту терміном 1 місяць. Також після відбуття основного покарання кривдник буде змушений пройти програму для кривдників. Така програма може тривати, відповідно до закону, від 3 місяців до 1 року і направлена на формування саме ненасильницької моделі поведінки кривдника. Програма проводиться спеціалістами, які пройшли відповідне навчання і мають право проводити таку програму. Ганна Панич – психолог Миколаївського міського центру соціальних служб. Говорить, основний фактор програми – навчити людей контролювати емоції. Коли до нас приходить людина, яка бажає, наприклад, навчитися контролювати емоції, змінити спосіб життя, тоді так, існує програма, складається індивідуальний план, вислуховується запит клієнта, за яким він прийшов, чи це за рішенням суду, чи це просто він виказав бажання внаслідок роботи з сім'єю, яка постраждала від насилля. Тоді проводиться первісна консультація, складається план роботи. Він розрахований на 56 академічних годин. Найголовніше на шляху виправлення – довести програму до кінця, каже Ганна Панич. Звичайно, є ризики того, що буде повторно, буде рецидив. Тому що що таке насилля? Це певний цикл воно має. Це зростання напруги, це сам акт насилля. Це медовий місяць, коли зазвичай все добре, все прекрасно. І ні дружина, ні діти, ні він не хочуть нічого робити, тому що все ж начебто добре. Але потім знову зростає напруга. Я знову насилля як таке. Усі клієнти, які пройшли психокорекційну програму, повторних випадків сімейного насилля в них не було. Тобто повторно вони до нас не потрапляли, не просто не приходили, скоріш за все, не було викликів. Володимир Степанов, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. Нагадаємо, 11 січня 2019 року в Україні вступили в силу норми закону про запобігання та протидію домашньому насильству. Сьогодні о 13:40 ми телефоном зв'язалися з головою адміністрації Корабельного району Олександром Цукановим. Розповів, що сьогодні о 9 ранку щодо дій Людмили Клименко, яка проживає на вулиці Генерала Попеля та на яку скаржаться сусіди, в адміністрації склали протокол про адміністративне правопорушення.
Процедура следующая. Составляється протокол. Процедура наступна. Складається протокол. Потім людину вже викликають на адмінкомісію. На адмінкомісії призначається штраф. Так як це вдруге, штраф буде вище. Перший штраф вона не заплатила сама. Він був 340 гривень з копійками. У неї це знімали з пенсії, примусове через виконавчі служби. Тому вона заплатила 680 гривень. Є квитанція, яка до нас прийшла. Це все є. Цей штраф у неї призначався першим за зверненням громадян. Якщо вона протягом декількох днів не прибере, те, що вона приносить туди, буде ліквідовано. Але сусідам я порекомендую, щоб вони з нею спілкувалися, адже вони з нею живуть не перший рік. І те, що вони говорять, що неодноразово зверталися, я перевірив. Було всього одне звернення. Нагадаємо, у Корабельному районі жителька вулиці Генерала Попеля Людмила Клименко влаштувала сміттєзвалище на прибудинковій та території свого будинку. На наявність купи сміття скаржаться сусіди, незадоволені неприємними запахами та паразитами. Пенсіонерка живе у будинку на вулиці Генерала Попеля з 1993 року. Декілька років збирає сміття, сортує та здає. На Миколаївщині триває облаштування штучних нерестовищ на Південному Бузі, Інгулі та Софіївському водосховищі. Як відбувається цей процес та яка його мета – далі у сюжеті. Катер відходить від берегу. На борту співробітники рибоохоронного патруля. Борт рухається вздовж Південного Бугу. На місці призначення на іншому човні вже працюють колеги водних патрульних. Штучні нерестовища значно покращують процес відтворення водних біоресурсів та підвищують ефективність нересту. Значні зміни клімату, вплив людини призвели до зменшення запасів рибних в річках. Тому Миколаївським рибоохоронним патрулем проводяться заходи з поліпшення умов нересту. Вздовж лінії очерету простягається мотузка з буями, до якої з інтервалом від 50 см до метру прив'язується гілля сосни. Штучне нерестовище встановлюється на водоймах в місцях, там, де низький рівень рослинності. Такі гнізда забезпечують оптимальні умови для нересту, коли риба відкладає ікру на плавучих таких гніздах, вона утримується на однаковому рівні, на глибині однаковій, що дозволяє збільшити шанси на відтворення риби. Сосна забезпечує плавучість, гілля знаходиться на одному рівні. Під час нересту окуні, тарань, коропові відкладають ікру саме на плавучих нерестовищах. Процес нересту буде поліпшений в першу чергу за рахунок того, що дані нерестовища будуть промиватися раз на 2-3 доби і ефективність викльовування з ікри молоді риб буде поліпшена. Програма нерестовища на обласному рівні запроваджена рік тому. Це результат співпраці рибоохоронного патруля, місцевої та обласної влади. Кошториса цього проєкту немає. Це запроваджено на рівні, будемо так сказати, ініціативи громади. Тому ми перші кроки робимо, як завжди, безкоштовно, для того, щоб залучити громаду і зробити це більш фахово, більш гідно на сьогодні, щоб це все виглядало, не залучати бюджетні кошти до цієї справи. В Південному Бузі понад 3,5 тисячі нерестовищ вже встановлено. Планують більше 5. Трохи менше буде в Інгулі та менших водоймах. Олександр Гордієнко, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаївській муніципальній виставковій залі розпочався 9-й фестиваль американського кіно «Незалежність». Протягом тижня організатори продемонструють 6 документальних стрічок. Розпочинає серію показів фільм «Світ під твоїми ногами». For me, there's a big difference between reading about a place in a book and being there in person. What it feels to stand in front of it, to touch it,
to discover something about it. Світ під твоїми ногами. Про людину, яка за 6 років обходить всі вулиці Нью-Йорка просто пішки, і як ця перше бажання просто обійти вулиці переросло у дуже великий проект. Кінофестиваль організований за підтримки посольства Сполучених Штатів Америки в Україні. Традиційно він відбувається у Києві. Цього разу приїхав до Миколаєва. Для нас дуже приємно проводити цей фестиваль у Миколаєві. Фестиваль в Києві, фестиваль незалежного американського кіно, який так і називається, «Незалежність», проводиться вже 9-й рік, але в регіонах ми почали працювати недавно. І для нас дуже важливо, звичайно, показати, як виглядає Америка, справжня Америка, не така, яку ми уявляємо собі з художнього кіно, а така, яка вона є насправді і для жителів інших міст України. Показ фестивальних стрічок некомерційний. Цих кіноробіт немає у відкритому прокаті. Ми, власне, з дітьми вивчаємо англійську мову, але не тільки. Вивчаємо американську культуру, американські цінності. І сюди прийшли для того, щоб побачити не голівудську Америку, яку вони, звичайно, можуть побачити в будь-якому фільмі, але побачити щось таке наближене до дійсності. Я сподіваюся, буде цікаво, тому що перший фестиваль, точніше перший в цьому році, який ми показували нове українське кіно, то ми не очікували просто такого відгуку в миколаївців. Тому я думаю, ці фільми також є дуже, дуже цікавими. Причому ми показуємо їх в оригіналі з субтитрами, тому це така маленька принада для тих, хто вивчає англійську. Фестиваль триває з 11 по 16, тобто кожного дня з четверга по вівторок. В будні дні ми стартуємо о 6, у вихідні о 5. Тривалість фільмів десь близько години, тобто це не повноцінний фільм, який там йде в кінотеатрах, десь годинка і все. І потім ще невеличка дискусія. На цьому у мене все. Більше інформації дізнаєтесь у наших наступних випусках. На все добре, до зустрічі.